Наступна пісня для кожного з вас. Ми граємо музику для всіх. Ми не граємо музику для панків, або для скінів, або для металхедів. Ми граємо музику для всіх. Але так прийнято вважати, що музика – ой, це музика скінхедів. Тому наступна пісня називається «Харків Hardcore Skins». Кожен з вас зараз «Харків Hardcore Skins», зважаючи на те, що ви слухаєте, як ви виглядаєте, до якої субкультури себе відносите чи не відносите. Кожен тут зараз Харків Hardcore Skins. We'll be right back.
наступна пісня «Майбутнє належить нам». Супереч обставинам, майбутнє належить нам. Концерт до червня. Побачимося наступного разу.